Вирішення або ж уникнення конфліктів із іншими людьми – типова проблема кожного. Люди конфліктують, тому що в них різне походження, різне оточення, і вони поводяться так, як їх навчили там. Тож, якщо наказати іншій людині, сказати комусь іншому, «Ти маєш мислити не так, як зараз», її поведінка не зміниться. Тож, якщо ви справді хочете поладнати з кимось, говоріть, коли вас спитають, як краще встромити лопату в землю, наступіть ногою, так легше. А якщо не спитають, промовчіть. Найкращий спосіб уникнути конфлікту – не перекладати свої цінності на цінності іншої людини, навіть якщо ваші кращі. Приміром, Роксані подобаються коти, а я не люблю, коли вони в домі, бо вони… Мені здається, що вони брудні і все таке, та менше з тим. Питання таке. Наскільки мені подобається Роксана? Розумієте, якщо вона для мене не важлива, я скажу або кіт, або я. У спілкуванні з людьми, якими б не були їхні погляди, якщо вас не спитають, як тобі мої погляди, краще не висловлювати свою думку. Наприклад, часом Джоелю може здаватися, що в його боса неправильні погляди. Якщо ви накинетесь на нього із кращими, він цього не зрозуміє. Він розізлиться, бо ви його принизили. Розумієте? Тож, коли ви знайомитеся з людьми, вони розповідають вам про свої цінності тим, як говорять на різні теми. Тож, тільки якщо вас спитають, що ти думаєш про мої цінності, або ж, як тобі моя техніка малювання пензликом, кажіть, якщо вам скажуть, пензлика не так треба тримати, то ви не дізнаєтесь, як треба, а його треба вмочити в банку чи ще куди, скажіть. Якщо, наприклад, людина йде вивчати авіаційну механіку, то вона йде послухати викладача. Але якщо їй щось скаже хтось із студентів, вона буде принижена. Студент скаже, «Так, ти не розумієш механіку поршневого двигуна. Це образа, тому що це каже інший студент». А якщо б таке сказав інструктор людині, яка пішла вивчати сантехніку, живопис чи музику, то вона б послухала його. Ви прийшли вчити те, що вам кажуть. Але якщо ви зустрілися зі звичайними людьми, якби Роксана працювала над чимось дуже важливим для неї і задзвонив телефон, він би міг відволікти її, і тоді б вона не змогла продовжити. Але не варто казати, так, ти собі продовжуй працювати. Хіба що вона скаже, Боже, я така незібрана, як думаєш, що з цим робити? Тоді ти розкажеш усе по пунктах. А вона скаже, четвертий і п'ятий мені не подобаються. Не сперечайтеся з нею. Якщо вона скаже, що до четвертого і п'ятого я не певна, то поясніть, мова допоможе зрозуміти. Коли людина хоче почути більше, а коли ні. Будь-які ваші слова можуть образити звичайну людину, навіть якщо ви вкажете на якусь її недосконалість, щоб виправити. Якщо ви бачите якісь недоліки в іншому, миріться з ними, поки вас не спитають. Чому ти зробив 4 ролики за день, а я тільки один? І тоді можете сказати, бо треба спочатку поприбирати, приготувати їсти, полити газон і тоді вже працювати. Треба притримуватись системи, ви мене розумієте? Якщо будуєте міст, одночасно поливаєте троянди і стрижете дерева, то лишається багато недороблених справ. Я не стверджую, що ви так робите, але якщо ви підійдете до Лері і скажете «так не роби, роби отак», то цим самим контролюватимете його цінності. Може, це й добре, але не робіть так, поки не попросять. Конфлікт виникає, коли людина не просить поради, а ви все одно її даєте. Не завжди, але часто. Тож,
щоб поладнати з людьми, дозвольте їм бути собою, поки не скажуть: «Здається, я не ладнаю з поляками». У чому ж річ? Мало хто так скаже. Дуже мало. Я взагалі не зустрічав людину, яка б спитала: «Що ти думаєш про мою систему цінностей? Як тобі мій спосіб мислення?» І якщо хтось це робить, до того ж щиро, а не щоб здаватися ввічливим, не заради свого его. А якщо людина якось вас дратує, просто скажіть: «Я не хочу говорити про раси». Хочеш бути расистом – добре, мене це не цікавить. А якщо вона скаже: «Чому ти не бачиш нігерів так, як я?», ви все поясните. Але якщо вона скаже: «Чорт, але я так думаю», то хай говорить. Або звільніть її, якщо найняли, тоді не доведеться це слухати. Ми найняли чоловіка, і якось один темношкірий працював над антеною на стовпі. І він сказав: «Мені потрібна мотузка». І той каже: «Обв'яжи навколо шиї, якщо впадеш, то повісишся». Він подумав, що з темношкірими так можна. Більше його не наймали, бо це неприпустимо. І щоб змінити це, потрібно змінити все його життя. Тож або наймете людину повісити антенну, або пропрацьовуватимете все його життя. Питання в тому, наскільки чуже минуле відрізняється від вашого. Чи потрібна людині інформація? І якщо так, то не поводьтеся так, ніби керуєте нею. Якщо підійдете і скажете: «Ларі, ти неправильно користуєшся розчинником», то краще сказати: «Я колись теж так робив, але мене навчили інакше». Ніхто не хоче чути вашу особисту критику. Я не влізаю в такі дискусії, бо вони ні до чого не приведуть. Якщо хтось каже: «Що ти думаєш про те, що ці кляті мексиканці до нас їдуть?» Та те ж саме, що й про невірних американців, які не цінують цю країну. Не треба нападати на іспанців. Скажіть, деякі американці дуже грубі, а деякі цілком нормальні. Але не варто говорити про іспаномовних, бо в людини вже склалася про них думка. Скажіть, серед американців багато провокаторів. Зазвичай і з вами погоджуватимуться. А якщо скажуть: «Ну, не знаю, як на мене американці», то підіть, якщо обговорення не буде. Якщо людину задовольняє її світогляд. Важливо завжди пам'ятати, що в людей різне минуле, і вони бачать те, що й ви, але інтерпретують інакше. І людина з поганою пам'яттю спитала: «Як думаєш, що мені робити?» То запам'ятайте це. Можна сказати кілька разів, але якщо вона не слухає, не треба повторювати. Розумієте? Ви даєте інструкції, якщо ними користуються. Пояснюйте далі. А якщо ні, то це просто словесні забавки. І що ти пропонуєш робити? Моя дружина любить котів, а я собак. Треба придумати якусь історію. Дозволь їй завести кота, щоб вона дозволила тобі тримати пса. Якщо є конфлікт, то так можна зробити раз чи два. Скажіть: «Я чув, що якщо тримати дрилю так, то буде краще. Я таки дізнався». Але якщо вас ніхто не питав, і людина зайнята свердлінням, то скаже: «Не треба мені твої поради. Іди до свого комп'ютера, я сам розберусь». Часом людям не потрібна порада, і вона тільки їх ображає. Тож, перестаньте роздавати одне одному поради. Це тільки породжує антагонізм. Хіба що попросять, то це універсальна формула? Це кращий спосіб спілкування з людьми, бо не можна їх змінити, сказавши: «Проблема в тому, що ти нікого не слухаєш». Це не спонукатиме слухати. Люди поводитимуться, як звикли. Якщо не спитають: «Я неуважний?» Чи здається, що я неуважний? А мало хто так скаже. Це здорове мислення. Коли людина підходить до вас і каже: «Я зовсім не вмію користуватися пилкою»,
тоді розкажіть. А якщо вона приходитиме щодня і казатиме, я не вмію користуватися пилкою, то подивіться і спрямуйте її. Ви розумієте? Може, вас і дратує те, що люди думають не так, як ви, але вони думають не так, як ви. І крапка. Не можна казати, ти тугодум чи гальмо, проблема в тому, що в тебе геть немає уяви. Це не змінить поведінку, а тільки посилить конфлікт. Ви мене розумієте? Тож, якщо хтось дуже гарно малює троянди, і вам подобаються троянди, то ви захочете поспілкуватися. Але якщо вона скаже, по-моєму, всіх ірландців треба відіслати назад, скажіть, а я так не вважаю, тож краще це не обговорювати. Як на мене, деякі шведи погано поводяться, а деякі добре. Так можна сказати. Можливо, вас зрозуміють. Я ціную твою думку. Не принижуйте, сказавши «ти расист». Не принижуйте.